Доброго дня, дякую за те, що знайшли час та відвідали наш захід. Про що ми хочемо сьогодні поговорити? Ми хочемо поговорити про те, як будемо надалі жити ми та наші та покоління, які будуть і за нами, якщо сьогодні ми не будемо деякі міри застосовувати. І будемо, скажімо так, на екологію не звертати уваги та надалі робити те, що ми робимо зараз. Хочу сказати, що вже давно екологи б'ють тривогу щодо якості води в наших річках. І це напряму залежить від того, яка якість води є в наших домівках і та якість води, яку ми з вами щоденно використовуємо. Мабуть, всі цього літа, минулого літа, всі спостерігали ту картину, яка відбувається в наших річках. Це глибокий зелений прошарок водорості. Дуже глибокий, дуже інтенсивний, дуже щільний. Що це таке? Це синьо-зелені водорості. Це синьо-зелені водорості, які при відповідній температурі високій, а також і із-за фосфатів, вмісту фосфатів в річках розмножуються дуже з великою інтенсивністю і тим самим знищують кисень, який знаходиться в воді. Не можна казати, що це якісь чисто природні явища, не можна казати, що це щось відбувається в воді без втручання людини. Чому? Тому що вся наша країна на сьогоднішній день користується мийними засобами та використовує у себе виробництво засоби, які містять в своїй структурі фосфати. І якраз цей інгредієнт, цей фосфат, дають можливість цим водорослям дуже інтенсивно розмножуватися та забруднювати наші водойми. До чого це веде? Це веде до зниження якості води. Це веде до знищення біосфери річок наших, загалом дуже сильно впливає на екологію. Що для цього робиться і що потрібно зробити для того, щоб від цієї проблеми піти? Потрібно в Україні на законодавчому рівні прийняти закон щодо заборони виробництва, а також імпорту будь-яких фосфатовмісних речовин. Асоціація «Укрводоканал екологія» вже другий раз подає петицію на сайт президента України щодо розгляду та винесення цього закону на розгляд і на затвердження. На жаль, перший раз петиція має набрати 25 тисяч голосів для того, щоб президент та офіс президента її розглянули. На жаль, минулого разу петиція набрала всього 7 тисяч голосів. На сьогоднішній день петиція набрала більше 3 тисяч голосів. До кінця строку дії петиції залишилося 44 дні, і на сьогодні, ще раз повторююсь, близько 3 тисяч голосів. Тому сьогодні ми хочемо на цьому дуже загострити увагу. Хочемо, щоб наші всі засоби масової інформації розмістили в себе на сторінках прохання, заклики до того, щоб наше суспільство відреагувало на цю петицію та її підписало. Хочу сказати, що досвід розвинутих країн говорить про таке. Сполучені Штати Америки на законодавчому рівні заборонили використання фосфатомісних речовин в 1994 році. Те, що трошки ближче до нас, Німеччина, в 2009 році прийняла закон про заборону фосфатомісних речовин у 2009 році. Прогресивно розвинута країна Німеччина і ще в 50-х роках минулого століття прийняла доктрину щодо очисних споруд, які стосуються стічних вод. І на той час забруднення річок складало близько 80%. Німеччина не могла використовувати поверхневі водозабори для підготовки питної води, могла використовувати тільки 20%.
Що дала ця доктрина? Доктрина дала можливість перевернути зворотню пропорцію. На сьогодні тільки 20% поверхневих вод в Німеччині не можна використовувати для підготовки питної води, а 80% можна. І навіть це не дало, не дало того результату, якого хотіла отримати влада держави. Тому в 2009 році на законодавчому рівні Німеччина заборонила використання фосфатів і спостерігає зараз дуже, скажімо так, вже геометричну прогресію по очищенню річок і по загальному, скажімо так, поліпшенню екологічної ситуації на річках у своїй країні, а також в сусідній країні. Тому хочу ще раз закликати для того, щоб розмістили інформацію, для того, щоб ця інформація була ємкою такою. Ми навіть потім дамо інструкцію, як цю петицію можна підписати, для того, щоб максимальна кількість наших містян змогли долучитися до цієї програми. Виникає питання, чому водоканал, як виробник питної води та організація, яка очищує стічні води, не може справитися з цією проблемою. Скажу так, що якщо для підприємств у нас введені правила приймання стічних вод, і там ми можемо ще трошки регулювати це питання, то, на жаль, до населення ніякого впливу на населення ми не маємо. Тому всі ті миючі засоби, які використовує населення нашої країни, на жаль, вони потрапляють в наші водойми і потрапляють в наші річки. Тому що очисні споруди в нашій державі, які були збудовані в 60-х, 70-х роках минулого століття, не можуть до кінця з цим справлятися. Ми плануємо, ви всі знаєте, що в нас є програма з Європейським інвестиційним банком, ми плануємо реконструкцію очисних споруд, але я також можу сказати, що це не буде панацеєю, і все одно залишки фосфатних речовин будуть попадати до наших водойм. Якщо чесно, я і раніше не замислювався над тим, що ми використовуємо в домашньому господарстві, чим ми користуємося. А потім, коли цю проблему ми вивчили, то зараз моя родина використовує тільки засоби, які не мають в своєму місті фосфатів. Вони, звісно, коштують трохи дорожче, але їх кількість використання вона є трохи меншою, тому певна економія у нас спостерігається. Так, хочу сказати, що мийні засоби фосфатомісні, вони є деякою мірою алергенні. Тому використання засобів без фосфатів – це є ще раз турботою про здоров'я своє та про здоров'я своєї родини. Тут була суть питання. Я, мабуть, так повернусь трохи до життєвих обставин, до свого досвіду. Я в своєму житті бачив і експлуатував очисні споруди, які були недосконалені, і які так само приймали господарсько-побутові скобки з безпосередньо помешкань людей, які використовували всі ці фосфатні миючі засоби, да, і сьогодні ми це все бачимо. Але я бачив стан річок, малих річок, і ці річки впадали і у Дніпро, і в Хмельницькій області, саме до Південного Бугу, ці малі річки перетворюються фактично на мертві водойми, в яких не живе жодна жива істота. Мається більше екології, на превеликий жаль, економічна ситуація в Україні. Нашим підприємствам, людям не дозволяє цього робити, але все починається з нас самих. Все починається з нашого осмислення того процесу, який іде в процесу життя. Наші діти будуть жити так само тут. Тому необхідно займатися цими питаннями, необхідно зараз просто зайти на сайт президента, нажати пару клавіш на комп'ютері, чи пару зробити, написати слів в телефоні і проголосувати за цю петицію, щоб петиція набрала необхідну кількість голосів.
Природа має можливість, має ресурс для самовідновлення. Це не займає так багато часу, як нам здається. І ці річки починають виглядати фактично там, за декілька років зовсім по-новому. Так само я бачив ті річки, які були мертві після будівництва реального очисних споруд на них, ставали фактично живими, з чистою водою, з рибками, які там плавають, і там, діточки могли в них купатися, і все це виглядало зовсім інакше. Додому намагаюся купувати сам там, дитячі миючі засоби, дитячий порошок. Трохи дорожче, але не набагато. Так, як каже Борис Леонідович, і використання цих засобів не в такій кількості, не в такому обсязі, як коли це здійснювати, використовуючи їх і думаючи про те, що можна десь помити той самий посуд без використання того миючого засобу. Закликаю вас проголосувати за петицію, закликаю всіх наших городян, чи тих, хто подивиться цей брифінг, підтримати петицію президента. В дописі ми зробимо всі необхідні посилання, який буде по факту цього брифінгу зроблений, для того, щоб облегшити пошук безпосередньо цієї петиції. Дякую за те, що ви слухали мене. Дякую за, не знаю, майбутні ваші зусилля у підтримці довкілля нашої домівки. Питання до Бориса Леонідовича, до мене. Є питання, а що зараз робить водоканал, аби зменшити забруднення річок? Інгулу і Південну? До річки Інгул водоканал немає відношення, річку Інгул стоки не скидаються. До басейну до Дніпробузького лиману скидаються стоки, які очищені очисними спорудами каналізації. Але ще раз хочу зазначити, що та технологія, та ті очисні споруди, які побудувалися в 70-х роках минулого століття, вони не здатні повністю очистити стічні води від тієї кількості фосфатів, які зараз знаходяться в побутових стоках. Питання до Сергія Кожного. Якщо можна, я додам до цього питання. Миколаїв потерпає від забруднення річки Південний Бухта, річки Інгул в найбільшій кількості від тих підприємств, які знаходяться вверх по течії. Підприємств та міст, селищ, сел. Не може таке бути, що взагалі немає каналізації, вона просто виведена до річки. Тому я кажу про той обсяг соціальної відповідальності та соціальної свідомості, який має бути в наших головах, в нашому мозку, з думкою про майбутнє наших дітей. На річці Південний Буг, ви ж знаєте, що у нас і Первомайські, були проблеми Первомайські з дамбою цього року, що теж не додало якості нашої води ніякого позитиву. Знаходиться вище і Вінниця, знаходиться вище і Хмельницький. І всі ці міста мають проблеми з очищенням. Безпосередньо водоканал здійснює скид після очисних споруд Галіциново, що є нижче по течії, ніж місто Миколаїв. При цьому є багато труднощів з врізанням до мереж ливневої каналізації експлуатаційно-лінійного управління автодоріг нашого комунального підприємства, де приватний сектор врізається безпосередньо в ливневку, а ливневка скидається до річок. І до Інгулу є скиди, і до Південного Бугу, і це безпосередньо стається в місті. Голова автодоріг постійно інспектує всі ці врізання, закупорює їх, але ж мешканці що роблять після того їхнього закупора? Або нову врізку зробили, або розкупорили ту, яку раніше виконали працівники комунального підприємства. На превеликий жаль. Ну, але є і позитивні здвиги в цьому питанні, є позитивні приклади, коли люди дійсно собі оформлюють дозволи, роблять проєктну документацію та врізаються в мереж водоканалу. І за минулі 5 років, вибачаюсь, виконано дуже
великий обсяг робіт, так само співробітництво з міжнародними фінансовими інституціями. Ну, Борис Леонідович це розповідав неодноразово і затрагував цю тему тільки що. І по очисним спрудам безпосередньо, і всі ми бачили у Макарова, колектор конвенційний відновлений і відновлюється зараз по Мар'їнці і по Кузнецькій. Всі ці роботи виконуються. Чи планують у департаменті житлово-комунального господарства щодо будівництва очисної якоїсь споруди в Барбарівці, адже туди провели водопровід, а каналізації там ще немає? У нас укладений договір на розробку техніко-економічного ґрунтування по розміщенню очисних споруд, локальних очисних споруд в мікрорайоні Варварівка і розведенню безпосередньо мереж. До кінця року ще ми маємо прийняти вже техніко-економічне обґрунтування. Виконавець вік проєкт по цьому договору. У нас думаю, що пропозицію від них ми отримуємо. Пропозицію я маю на увазі з розміщення. Десь вже близько там, 2 тижнів буде у нас. А де це конкретно розміщення? Розглядаються два пункти знаходження. Один пункт, ну, скажімо так, з північної сторони, інший з південної сторони. Коли будуть всі детальні ґрунтування в мене в руках, буду озвучувати. Борис Леонідович, таке питання. Зараз проводиться ремонт Потьомкінської поточні, але, на жаль, інша частина Потьомкінської відбудови до парку «Народний сад». Там не можна ніякі роботи проводити з-за того, що є проблема у колекторі. На даний час у водоканалі, знаєте, як виправити, як можна замінити цей колектор і яке фінансування залучити? Ми 2 роки назад, у 2017 році, ми розробили проєкт щодо ремонту цієї частини колектора від Народного саду до вулиці Садової. Я зараз так швидко не можу сказати, яка сума передбачалася цим проєктом, і вона буде в цінах 2018 року. Але цей проєкт є, і ми будемо спільно шукати кошти для того, щоб відновити цей колектор. Тому що дійсно він, на жаль, складається з різних діаметрів. Є діаметр там і 800, і 500, і таке інше. Да. І це все потрібно замінити для того, щоб далі ми могли проводити ці роботи. Я маю надію, що новий склад Миколаївської міської ради, депутатський склад, не буде заполітизований, а буде приймати рішення, які, скажімо так, будуть відбудовувати місто і робити його краще. І тому вже нарешті ми проголосуємо ту програму, яку ми склали, велику програму по відновленню мереж водопостачання та водовідведення в місті Миколаєві. І в цій програмі є цей проект. І тому ми тоді спільно вже будемо шукати кошти, можливо, міські кошти, можливо, державні кошти, можливо, кошти міжнародних фінансових організацій. Це буде робити нам набагато легше. Тому проект є, залишилось знайти кошти для його. А яка була сума в кошторісі 2018 року приблизно? Я не пам'ятаю. Питання таке, швидке, я не пам'ятаю. Я скажу, якщо потрібно, я в телефонному режимі скажу. Щось крадіжками шляхів у вас, як ситуація, це така давня тема, болюча тема. Болюча, дуже болюча тема, дякую за запитання. Давайте тоді, мабуть, зробимо так. Ведеться ли какая-то работа города и в вашем лице, с областью? То есть, у нас же на Южном Буге, Первомайск, Вознесенск и все остальное. То есть ли какая-то совместная работа или какие-то нам... Мы тут будем что-то стараться делать, будем как в данном числе. И будем сливать и дальше все это. То есть результат какой? На ноль все будет сходить. То есть ли какая-то спильная работа? Дивіться, спільна... з областю, з тими городами? Спільна робота є. Спільна робота є в плані інформування. В плані інформування, наприклад, державної, обласної державної адміністрації, департаментів, які там знаходяться. І вони з екологічною інспекцією там співпрацюють якось. Але щоб якісь такі був серйозно ми могли впливати, на жаль, цього немає. Ми їх інформуємо просто про цю проблему. І чому ми сьогодні про це зібралися? Чому важливо? Так? Важливо на рівні держави прийняти цей закон
і тоді всім стане набагато легше. Не потрібно буде бігати до кожного підприємства, до кожного водоканалу, який знаходиться вище. Ми їх просто заборонимо, так як це зробили Сполучені Штати Америки і Німеччина. От ми просто їх заборонимо, і вже природі стане легше. Як казав Сергій Миколаївич, вона сама відновиться. Не треба їй тільки заважати. Все буде добре. Все, ми тоді по екології закінчили. Чи ще є якось питання? Мені хочеться ще по екології питань. Нема? Ну, будете телефонувати, я беру слухавки майже завжди. Ну, якщо немає якихось нарад, зустрічі. Дивіться, щодо...